16 вікових дерев, що по вулиці Порядинській, мають статус аварійних. Величезні тополі ростуть поблизу автомагістралі. Сухостій в такому собі тандемі з несприятливими погодними умовами є прямою загрозою життю людей, створенню аварійної ситуації на дорозі, пошкодженню лінії електропередач. Вже зранку понеділка, 23 липня, працівники комунального підприємства «Міськсвітло», як то кажуть, на бойовому посту. З 16 дерев залишилося спиляти 7. Кожен працівник відповідає за свій проміжок роботи. Все чітко сплановано. При цьому рух транспорту на автошляху міжміського сполучення не обмежується. Дотримуємося правил техніки безпеки. Люди працюють, озеленювачі вивозять деревину. Трактористи вивозять гілля. Спилені дерева сортуються за призначенням, що утилізується, а що йде на дрова. Деревина, яка пригодна, завозиться на територію Міськсвітла, а гілки вивозяться на сміттєзвалище. Загалом по прилукам в так званому чорному списку на спилювання значиться 472 дерева. На проведення необхідних робіт міською владою виділено 1 216 782 гривні. Вже до кінця тижня з сухостоєм по вулиці Порятинській комунальне підприємство «Міськсвітло» впорається. На черзі – Заудаєвський мікрорайон.